Всім привіт! З вами Ірина, і тема нашого сьогоднішнього заняття – прийменники часу – prepositions of time. Починаємо! Це заняття у нас складається лише з одного розділу. І починаємо ми з прийменника at. At вживається з часом, коли ми говоримо про час. At 6 o'clock – о 6 годині. At midday – о півдні. At midnight – о півночі. Також ми його вживаємо з часом їжі. За сніданком. At breakfast або at breakfast time. За обідом. At lunch або at lunch time. At dinner або at dinner time. За вечерею. Це саме тоді, коли ми говоримо про час споживання їжі. Далі наступний прийменник – on. Ми його вживаємо перше з днями тижня. A day. On Tuesday – у вівторок. On Friday evening – у п'ятницю ввечері. Не звертаємо уваги на слово evening, звертаємо увагу на слово Friday – п'ятниця. On Tuesdays – по вівторках. Бачимо, вівторок у нас у множині – Tuesdays. Це те ж саме, що казати every Tuesday – кожного вівторка. On Tuesdays та every Tuesday – це одне і те ж саме. Кожного вівторка – по вівторках. On my birthday – на мій день народження. On Christmas Day – у день Різдва. Коли у нас є слово day – у якийсь день, то ми вживаємо прийменник on. Також ми on вживаємо з датами. A date. On the 1st of September. On the 6th of May. 1 вересня. 6 травня. In. Ми вживаємо цей прийменник перше з частиною дня. Фоксі. A part of a day. А саме. Вранці, в день, ввечері. In the morning, in the afternoon, in the evening. Також ми in вживаємо з порами року, з сезонами. In spring, in summer. Або in the spring, in the summer. Да, ми вживаємо тоді, коли говоримо про якийсь конкретний сезон. In autumn, in the autumn. In winter, in the winter. Восени, взимку. Третє – з місяцями, a month, роками, year, or century, або століттями, сторіччями. In July, in December – це в нас місяці. У липні, у грудні. In 1990, in 2050, in the 21st century. Цей період у нас продовжується з 2000 року до 2099. From 2000 to 2099. Далі – spotlight, прийменник at. We also use at in these phrases. Ми також вживаємо at у цих фразах. I relax at the weekend. Я розслабляюся, відпочиваю по вихідних. Some doctors work at night, not in the night. Деякі лікарі працюють вночі, at night, але не in the night. Хоча словосполучення in the night існує, але at night та in the night мають різні значення. At night – вночі – це будь-якої ночі. In the night – це мається на увазі якась конкретна ніч. Наприклад, він загубив ключі вночі. He lost his key in the night. А інші частини дня – ранок, день та вечір – вживаються саме з in the. І це вважається взагалі не в конкретний ранок, день або вечір. А in the night – це конкретна ніч. At night – взагалі, як оці вирази з ранком, обідом та вечором. Третє. What are you doing at Christmas, at New Year? Що ти будеш робити на Різдво або на Новий рік? Знову,
at Christmas, at New Year. Хоча тут ми бачили on Christmas Day. У чому різниця? Якщо у нас є слово day, то ми завжди вживаємо on. At Christmas – це означає, що цілий період Різдва. At New Year – це також цілий період Нового року святкування. Якби було у день Нового року, було б on New Year Day. Отже, якщо є слово day, вживаємо on. Якщо немає слово day, коли говоримо про свято, то вживаємо at. Далі. Справа 1. Cross out the word or phrase which is not correct. Викресліть слово або фразу, які не є правильними. Перше в нас приклад. In the spring, in February 15th, або in the 15th of February. І третє, in the evening. Нам викреслили дату, тому що дата завжди вживається з прийменником on. On the 15th of February. Перше. At tea time. At 2005. At the weekend. Під час чаювання у 2025 році у вихідні. Пам'ятаємо, що час споживання їжі, прийому їжі – це в нас at. Вихідний також at. До речі, американці вживають on the weekend. Британці at. І з роками ми також вживаємо, не також, а з роками ми вживаємо in. Значить, at, in, at. Зайве в нас 2005. Викреслюємо його. Друге. In August, in summer, in Friday. У серпні, влітку, у п'ятницю. Пам'ятаємо, дні тижня вживаються з прийменником on. Місяці та сезони – це in. Все вірно. Третє. On April, on your birthday, on Saturdays. В квітні, у твій день народження, по суботах. Іншими словами, every Saturday. Знову згадуємо. Місяці. Ось у нас був місяць. Вони вживаються з прийменником in. Викреслюємо. Birthday, слово day, Saturday, день тижня, також слово day присутнє в ньому, це в нас прийменник on, on плюс day. At night, at the morning, at half past seven, вночі, вранці, о пів на восьму. Вночі, at, взагалі вночі, at night, ночами, in the morning, вранці. Пам'ятаємо, що ранок, день та вечір вживається з прийменником in the morning, in the afternoon, in the evening. Час також вживається з at, тому morning у нас зайве. In autumn, in the 20th century, at 4. Я відразу сказала at 4. Ну, у нас in 4 o'clock. Час вживається з прийменником at. Значить, час зайвий тут. Шосте. On midnight, on the 2nd of June, on Saturday afternoon. О півночі, 2 червня, скоро буде, до речі, наступного тижня, наступної неділі. В неділю, в день. Midnight та midday вживаються з прийменником at. At midnight, at midday. Дати та дні тижня вживаються з on. Тут у нас не саме день тижня, тут у нас частина дня, але перед нею вживається день тижня, тому акцент на дні тижня. At breakfast, at midday, at the autumn. За сніданком, о півдні, восени. Пам'ятаємо, що пори року вживаються з in. In the autumn. А час прийому їжі – це at. І о півдні, о півночі також at. On winter, on Christmas Day, on the 5th of May. Взимку, у різдвяний день, у день Різдва, 5 травня. Пам'ятаємо, що якщо є слово day – це on, дати – це також on, дні, не дні, а сезони, пори року – це in.
Тому winter – зайве. Дев'яте. In the afternoon, in dinner time, in 2008. В день, за вечерею, у 2008 році. Пам'ятаємо, що час їжі вживається з прийменником at. У нас було at breakfast, at lunch, at dinner. Викреслюємо його. І останнє, десяте. At New Year, at the evening, at 6 o'clock. Пам'ятаємо, свята, коли немає в нас слово day у сполученні, вживаються з at. Час, 6 o'clock, вживається з at. Morning, evening, afternoon вживається з in. In the morning, in the afternoon, in the evening. Тому це зайве. Є, виконали. Очищуємо і переходимо до вправи 2. Вправу 2 ви виконаєте самостійно. Вам треба підібрати прийменники. Write the correct preposition in each space. Напишіть правильний прийменник у кожне місце. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Вправу 3 ви можете виконати самостійно для себе. Дати відповіді стосовно себе. І обов'язково у відповідях у вас має бути прийменник для того, щоб його відпрацювати. Наступного разу ми будемо вивчати time words and phrases. Слова і фрази, які стосуються часу. А саме, що це у нас буде? Last week, ago, yesterday, last night, this evening і так далі. Це вже буде у нас 75-те заняття. Ще трішечки, ще 5 занять і кінець підручника. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!